100 призів за 30 днів. Розіграш від Маніпео. З'явилися нові деталі, які обов'язково розповімо у нашому ефірі. Значить, починаємо ми з того факту, що росіяни все ще намагаються вдавати, що у них усе йде за планом, усе у них там під контролем. Кажуть, що руйнування не є великі, і вони не перешкодять руху автомобілів на великий час, але ці пошкодження є настільки невеликими, за словами росіян, у лапках, звісно ж, що через бавовну зупинився вранці потяг прямо перед Кримським мостом. Зупинився він начебто через надзвичайну ситуацію. Звісно, не кожного дня Кримський міст втомлюється. Пасажири не могли вийти із потяга, і відправка затримувалася щонайменше на 2 години. Через вибухи потяг, у якому їхали пропагандисти, зупинився прямо перед мостом. Склад був знеструмлений, люди не могли вийти, а відправка дуже сильно затримувалася. Ну, йдеться про те, що затримався не один потяг. Я пропоную нам коротко послухати цю історію. Поезд стоит на станции Багирева, это со стороны Крыма. Остановка здесь плановая в 4 утра, и вот уже на 2 часа отправление задерживается. Как говорят проводники, по техническим причинам идет замена локомотива. На улицу пассажиров не выпускают, так как состав обесточен, двери открыть не могут. Ну і, власне, говоримо також про те, що не лише залізниця працювала з відхиленнями, назвімо це так. На Кримському мосту і на пором також утворилася величезна черга з машин. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, які, власне кажучи, демонструють також і фото, і відео, тож цій інформації можна довіряти. Начебто велика кількість охочих виїхати із Криму є сьогодні. От утворився цей затор саме із боку півострова. Ну і вранці дуже велика кількість автівок стоїть у цій черзі. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють про те, що автомобільний рух зупинений. Місцева влада закликає людей обирати альтернативні маршрути. Телеграм-канали також публікують різні варіації черг. Одну з них зараз можемо бачити на екрані. Велика кількість автівок. Чомусь росіянам, знаєте, ті попередження від української офіційної влади про те, аби вони забиралися з Криму, чомусь не дійшли. Дійшло тільки, коли гепнуло вдруге на Кримському мосту. Я пропоную нам трохи хронологію собі нагадати спершу, а потім детально обговорити. Отож, у мережі показали кадри сильно пошкодженого шляхопроводу. Я зараз попрошу нашу команду знову нагадати нам оті світлини, бо мені здається, що ці світлини автоматично заряджені на хороший настрій. А відео взагалі додають плюс 100 до нашого морального і ментального самопочуття. На Кримському мосту в авто загинула родина з Білгородської області. Загиблі – це сімейна пара, 40-річний чоловік, 36-річна жінка. Їхня 14-річна дочка постраждала, зараз вона у лікарні. Додам, що у мережі вже з'являються світлини цієї родини. Вони були великими прихильниками Російської Федерації, у якій, власне, і перебували. Фотографувалися з георгіївськими стрічками і вдягали дітей у військову форму навіщось. Відомо, що на Кримському мосту один проліт було зруйновано, ще один пошкоджено. Аналітики також вважають, що якщо Кримський міст виведуть з ладу, то в окупантів залишиться один шлях для підтримки угрупування на півдні. Принаймні про це говорять аналітики з Американського інституту вивчення війни. Джерела 24-го каналу у Службі безпеки повідомляють, що до нічного підриву Кримського мосту причетна Служба безпеки України та Військово-морські сили України. Міст атакували за допомогою надводних дронів. Служба безпеки України сьогодні вранці потролила росіян через вибухи на Кримському мосту. Українські силовики зауважили, що знову міст пішов поспати, так би мовити. Знаєте, він втомився дуже сильно і вирішив ось таким чином перепочити, аби по ньому автівки з росіянами не їздили. Ну і тим часом ураження Кримського мосту – це результат нічної бавовни на півострові 17 липня. Переправа зараз є основним шляхом постачання озброєння з Росії, тому це суттєво ускладнить логістику ворога. Ба більше, швидке відновлення мосту неможливе, що лише погіршує ситуацію для
для Російської Федерації і навпаки дає нові можливості для Збройних сил України. За даними джерел 24-го каналу, відновити повноцінний рух на Кримському мосту Росія не зможе, адже на це ворогу знадобиться щонайменше 1-2 роки. Складно технічно, адже для того, аби відновити рух через міст, потрібно встановити кілька плит, відновити опори, а також провести певну перевірку своєї конструкції. Ба більше, навіть це не гарантує, що використання мосту буде безпечним. Якщо поспіхом і без дотримання технологій будуть відновлювати, то можуть за рік встигнути, але міст буде вкрай небезпечним для використання. Ну, власне, пам'ятаєте, коли 8 жовтня пошкодився, що то произошло на Кримському мосту, ще минулого року вони теж намагалися відновити міст якомога швидше, вбабахкали туди величезну суму грошей, ну і як виявилося, от уже влітку, в липні 23-го року, дарма вони це робили. Краще б вони самі той міст повалили, але вони поки що ще не усвідомили, що ця атака не є першою і не є останньою.